В оперативному командуванні «Південь» не виключають, що Україна-терористка може нанести ракетні удари по Україні до Дня Незалежності. Наразі, за словами Наталії Гуменюк, йдеться про 2 кораблі з сумарним залпом калібрів в 12 ракет. Пуски з підводних човнів, зазначила вона, виявляються досить погано, тому на реагування, як правило, є лише кілька хвилин. Так, на жаль, ворог продовжує нарощувати присутність ракетоносіїв. Це передбачувано. Ми говорили про оцінки експертів щодо наближення до дати, що пов'язано з незалежністю України. Цілком імовірно, що ворог буде створювати напруження і може завдати в тому числі і ударів таких, які будуть за його схемою реагування на сакральні дати абсолютно адекватними, як вони для себе вважають. Так, зараз в Чорному морі 2 ракетоносії, це малий ракетний корабель і підводний човен, сумарний залп калібрів складає в такому випадку 12 ракет, і це робить рівень ракетної небезпеки надзвичайно високим. Тому треба оперативно реагувати на сигнали повітряної тривоги і не нехтувати попередженнями. Пам'ятати, що пуски з підводних човнів дуже складно виявляються, тому на реагування є не година, а декілька хвилин. Є декілька районів, декілька пускових рубежів, і нагадаю, що тактика, технічна характеристика пуску калібрів з морського носія по суходолу сягає 2500 кілометрів, тому це не критично щодо вибору пускового рубежу. Вони можуть знаходитись в достатньо безпековій для себе зоні і здійснювати ці пуски. Тому треба усвідомлювати небезпеку, але не панікувати. Туристичний сезон був закритий разом з відкриттям Бавовняного. В принципі, в Криму вже давно констатовано відсутність фактично приїжджих туристів, а переміщення внутрішньо локальні. Тобто, якщо говорити про переміщення мешканців півострова, то це з центральних регіонів самого півострова під'їжджали до моря подивитися на ті окопи, що там нарили. Але в більшості туристичного сезону як такого немає. Тримачі туристичного бізнесу скаржаться на те, що цього літа в них не сталося те, що гадалося. І в більшості туристичний сезон спрямований за перебрик. І її максимальна активність все ж таки спрямована на запорізький напрямок, хоча і Херсонському перепадає теж фактично кожної доби. Використання кабів пов'язане з тим, що вибиваються артилерійські позиції, а з літака тактичної авіації каб можна запустити на відстані 50-60 кілометрів, яку він подолає, але літак залишається неушкодженим, не потрапляючи в зону дії наших систем протиповітряної оборони. Саме тому вони намагаються на цьому напрямку використовувати каби для того, щоб завдавати ударів, але обирають при цьому в тому числі цивільну і сільськогосподарську інфраструктуру, намагаючись нищити як потужності регіона, так і мирне населення. І ті удари, які в нашій зоні відповідальності завдавалися за минулу добу, також були спрямовані на прибережні населені пункти Ольгіївка, Львова. Треба усвідомлювати, що в умовах війни, в тому числі гібридної війни, треба дуже ретельно підходити, в тому числі і до термінології. Пам'ятаєте, коли тільки починалася історія з контрнаступом, всі жадали феєричного шоу, коли вся армія піднялась з окопів і ринулась вперед. А насправді з'ясувалося, що контрнаступ складається з декількох етапів і інколи взагалі на передовій не відчувається. Але в той час іде знищення потенціалу ворога глибоко в тилу і контрнаступ як такий вже іде. Так само і тут, що таке плацдарм, треба усвідомлювати, розуміти, люблять дуже багато фахівців і аналітиків розкидатися термінами, але треба довіряти все ж таки військовим. Про плацдарм не йдеться, йдеться про виконання деяких окремих операцій, але для цього потрібна дійсно інформаційна тиша, тому що треба зберегти і ті спецпідрозділи, які виконують, і підготувати ту роботу, яка потім буде розгорнута на відповідних позиціях. Зараз найефективніше – це контрбатарейна боротьба, і саме тому, що ми зачищаємо і видаляємо артилерію з дуже великих площ, ворог був змушений застосовувати більше авіацію і ударні безпілотники. Ми бачимо це по зведеннях, що вони частіше використовують повітряний спосіб впливу, оскільки ми розуміємо, що з позицій вони вибиті.
Тому дочекаємось моменту, поки буде зачищено достатньо території, тоді поговоримо про просування сил оборони.